Підвищення ціни на газ для населення ще на 15% у травні призведе до колапсу в системі ЖКГ, вважає Олег Ляшко. Адже лише за 2 місяці після останнього збільшення тарифів заборгованість за комуналку зросла на 9 мільярдів гривень. Щокварталу людям пенсії і зарплати піднімає? Ні. Тарифи піднімають, ціни піднімають, ліки піднімаються і все інше. Коли нам кажуть, що має бути ринкова ціна на газ, дайте людям ринкові зарплати і пенсії. А коли зарплати і пенсії копійчані, як у бомжів, а ціна на газ не ринкова, а грабіжницька, внаслідок цього зростання заборгованості і, як в 90-ті, колапс житлово-комунального господарства. Тому збільшення видобутку газу, справедлива ціна на газ, енергомодернізація, збільшення заробітних плат для людей і пенсій, і справедливий порядок, справедливий нарахування субсидій. Щоб не допустити ще більшої кризи неплатежів і не втратити трудовий потенціал, Олег Ляшко пропонує підняти мінімалку принаймні вдвічі. Ми пропонували, щоб в бюджеті з 1 січня зарплата була мінімальна 6 тисяч гривень, і з 1 вересня 2019 року 9 тисяч гривень. Нам розказували, що це багато. Ну подивіться на Польщу, де платять за найчорноробочим по 12 тисяч гривень, а в нас лікар, який 8 років навчається, 4 тисячі гривень отримує. Тому цей бардак треба припиняти. І головне – вернути людей назад додому. Єдина можливість – це радикальна зміна економічної політики, яку ми пропонуємо, і як наслідок підвищення заробітних плат. Тому що коли дорослі чоловіки, жінки отримують копійчану зарплату, за яку не можуть свою сім'ю прогодувати, і ту зарплату всю повинні за комуналку віддати, ніхто перспективи тут не бачить. Ми пропонуємо перспективу.